я бы просил уточняющий там ремарочка небольшая. Скажи. Вот я наблюдаю дискуссии, и вот люди встают и говорят, я считаю себя европейцем, а мы думаем, а мы то, а мы все. Я просто, знаете, в сферу своей деятельности занимаюсь онтологией, то есть о том, что такое вот данная вещь. И вот прежде чем, может быть, приступать к дискуссии, вообще обсуждать и формировать какой-то план мероприятий, может быть, есть какой-то понятийный аппарат. Европейцы — это те, кто... И выработать, ну, попытаться хотя бы начать, что вот каждый вкладывает в это понятие. Я уверен, что каждый из здесь сидящих, у каждого свое представление о том, что такое европейский. Разве это плохо? Почули, это прекрасно. Кто ще? Кому ще мулі, хто ще по черзі? Я б пацанів би послухав би і дівчат, кажіть. Ніякого гендерного дисбалансу. Насправді до мене після цієї частини залишилось таке відкрите питання, певно, з яким я сюди прийшла з самого початку. Мене найбільше цікавить питання мого власного внеску в стимулювання підписання угоди про асоціацію, в те, щоб ми ставали більш європейськими, що я, моє оточення може зробити. Це те, що мене цікавить найбільше. І в аспекті цього, і, наприклад, сміття, яке нам так полюбилося, ось які я два висновки зробила, і про що б хотіла спитати вашу думку. Що значить бути більшим європейцем? Якщо ми збираємося колом, тих, хто живе в цьому дворі, виходимо і збираємо це сміття самі, або якщо ми змушуємо тих, хто має це сміття винести, виконати свої обов'язки. Що ж таке бути європейцем в нашому вимірі? Треба визначити, хто це має робити. Так, але розумієте, ми можемо це робити самі. Це буде швидше, так, це буде швидше. Це буде, можливо, в такій дуже короткій перспективі ефективніше. Або ми будемо робити це системно. Ми змусимо тих, хто має це робити, зробити це не тільки в цьому дворі, а зробити ще це по всьому Харкові, по всій країні. Де ж та межа, де ми маємо бути європейцем? Собі зараз і тут, чи все ж це дично? Попри те, що це питання майже риторичне, Женя. Ну, я можу відповісти дуже просто. Я, окрім цієї діяльності, ще вхожу в правління одного ОСББ. Тобто, тут треба робити і одне, і інше, насправді. Перше, ну, якщо я зараз питаю, який бюджет Харкова, я впевнений, що тут мало хто мені відповість. Ну, 4 мільярди. Ну, і розподіл його. Тобто, перш за все, треба ставити під громадський контроль, дійсно, видатки і напрями їх витрачання в місті. Це обов'язково потрібно робити громадянському суспільству, те, що казала Юля. Друге, треба наводити лад самим. Значить, один раз треба навести лад і показати, що ми це можемо об'єднатись навіть для цього. Вікторія, зараз Вікторія не представилася, я вважаю, що це важливо, це Вікторія Черепко, Демельянова. І тому питання той же по Укравтодору. Я маю ту яму, що в мене біля під'їзду, сама з сусідами зараз все ж таки якось залагодити. Чи все ж таки я маю знайти ту кропку? Якість така сама, як вони роблять. Почули, Віко, дякую.